16-го року я постійно виїжджав в зону проведення терористичної операції для боротьби з сепаратистами. 25 лютого мене викликали в воєнкомат, дали зброю і відправили на фронт. Коли ми прикривали відхід бригади, нам наказали обстрілювати Янки. Ми розуміли, що протестирам немає військового. Коли ми прибули в Сєвєродонецьк, ми розмістилися в школі. Наш взвод зайняв оборону церкви біля лиману. Перед відходом з Кремінолі ми стріляли фугаси в будинку. Ми виганяли на вулицю людей, а самі там ночували. 16-го року я постійно виїжджав в зону проведення терористичної операції для боротьби з сепаратистами. 25 лютого мене викликали в воєнкомат, дали зброю і відправили на фронт. Коли ми прикривали відхід бригади, нам наказали обстрілювати Янки. Ми розуміли, що протестирам немає військового. Коли ми прибули в Сєвєродонецьк, ми розмістилися в школі. Наш взвод зайняв оборону церкви біля лиману. Перед відходом з Кремінолі ми стріляли фугаси в будинку. Ми виганяли на вулицю людей, а самі там ночували.